Перший млинець на Нівець. Масові скупчення людей під час карантину. Так вирішив розпочати предвиборчу кампанію Борис Філатов. Ну а якщо хтось захворіє, самі винні. Адже соціальної дистанції не дотримувались, зазначив міський голова. Всі стоять вплотную друг другу і ніхто маску не одягнув. Однак стільці для городян агітатори розставили впритул один до одного. І хоча міський очільник стверджував, що зустрічі до виборів стосунку не мають, періодично давав обіцянки. Ми взагалі будемо в наступному році і далі. Серед безлічі локальних питань дніпрян цікавили й більш масштабні проекти. Наприклад, коли в місті збудують крематорій. Проблема – це ті. Тобто крематорій, якщо будують за гроші міського бюджету, це умовно там. От 3 мільйонів євро. Тобто 100 крематоріїв можна було звести за гроші, витрачені на метро. Адже кредит на нього взяли у 300 мільйонів євро. Ще одне питання, яке турбувало багатьох – дощоприймачі. Вони ж ливнівки. На обох зустрічах міський голова розповів одну й ту саму історію. І от як дощ проходить, там одразу раз і ось. Я в цій лужі купався, коли мені було 5 років. Про знамениту лужу на Победі. В районі 118-го дому, в якій я купався, коли мені було 5 років. Калюжу перемогли, а от глобальну проблему вирішувати, знову ж таки, дорого, сказав міський очільник. І хоча дитячу історію він розповів аж двічі, питання про міст проігнорував. Тож, коли переправа пройде всі необхідні перевірки і хто до того часу відповідає за безпеку містян на ній – загадка. Зрештою, у когось із натовпу здали нерви. Ребят, смотрите, ну я ж смотрите, я ж как раз нормально в этом отношении. Боже, придурок. Роза, смотри, иди сюда. Придурок. Ты понял меня? Хотя посмотри, поймали меня. Его. Иди сюда. Боже, придурок. Каким хозяевам? Каким хозяевам? На цьому погрози активістам від Бориса Філатова не закінчились. У меня с вами будет другой разговор после выборов. Я вас выжгу просто каленым железом, и ваши хозяева в том числе. Поэтому ты передай тоже вместе с Розой. Помічники Філатова, вочевидь, надихнулися його поведінкою і наостанок напали на журналістку телеканалу «Д1». Зелений чоловічок намагався її помацати, а інша представниця просто заштовхала дівчину. Руки від журналістів, уберіть, будь ласка. Анна Марія Чебиряк, Тарас Іванов, новини 9 каналу.